Шановні колеги, ми будемо розпочинати наш захід. Мене звати Кадола Олександр Михайлович, я народний депутат України і представник нашого міжфракційного депутатського об'єднання з питань реформування митного, земельного, податкового законодавства. Нашим міжфракційним об'єднанням розпочинається сьогоднішня дня серія круглих столів. Ми будемо запрошувати представників кожної області. Сьогодні у нас перший круглий стіл на тему соціально-економічні проблеми регіонів. І сьогодні у нас представлена Запорізька область. Я представлю присутніх. У нас сьогодні достатньо широкий представницький склад. Я дякую всім за те, що ви змогли знайти час, можливість сьогодні приїхати, поспілкуватися. Я вважаю, що дуже важливо важливо проводити подібні заходи, подібні зібрання, на яких ми можемо не тільки проаналізувати ті нагальні проблеми, які існують сьогодні в соціально-економічній сфері нашої країни, але й спробувати окреслити саме головне, це основні шляхи їх практичного вирішення. Отже, у нас сьогодні достатньо багато народних депутатів присутньо. Я вам представлю, поруч зі мною Гальченко Андрій, мій колега Романовський Олександр, представник якраз Запоріжжя. Далі у нас з Запоріжжя Ванат Петро присутній. Також В'ячеслав Богуслаєв, Петро Сабашук, бачу, також мій колега, представник нашого славного міста Запоріжжя. Валентиров Сергій, Балицький Євген, Бандуров Володимир, Пономарьов Олександр. Нікого серед народних депутатів не забув я? Артюшенко, нагадайте ім'я по батькові, будь ласка. І Кривохатько Вадим. Ще Підберезняк Вадим. Вадим, так ось місце для тебе, тут є твоя табличка. Вадим, проходь, сідай, будь ласка, тут. І, звичайно, у нас цілий ряд експертів, політологів, кандидатів наук. Я думаю, що буде достатньо цікава дискусія. Присутнє також керівництво області, заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації. Я думаю, що всім буде цікаво висловитися, обговорити тему нашого сьогоднішнього зібрання, тому щоб не забирати багато часу, ми перейдемо безпосередньо вже до обговорення, до нашої дискусії. Спочатку я хотів би надати слово тим народним депутатам, які хочуть на початку нашого круглого столу висловитися. Якщо у кого є бажання, я прошу спочатку народних депутатів по декілька хвилин, а потім вже перейдемо до безпосереднього плану нашої роботи. Регламент нашого круглого столу орієнтовно 1 година. Ми на декілька хвилин затягнули, тому що були важливі законопроекти, ви знаєте, розглядалися щойно в Верховній Раді. Тому я думаю, що десь на початку другої, до півдругої ми мусимо завершити проведення нашого круглого столу, оскільки далі тут вже передбачені так само в цьому приміщенні інші публічні заходи. Тому ті народні депутати, хто має бажання висловитися, я запрошую. І далі переходимо вже по нашому порядку денного. Будь ласка, хто з колег? Чи в процесі обговорення вже? Петро Ванат, будь ласка. Добрий день, шановні колеги. Звичайно, тема, яка сьогодні винесена на розгляд, дуже цікава. Вона має право бути глибоко розглянуте, але є перше зауваження організаційне. Для професіональної розмови потрібно було заздалегідь дати і нам, народним депутатам, і керівництву області відповідні теми для того, щоб зробити більш глибокий аналіз всіх справ, які є, хоча ми знаємо, і керівництво знає, але системно підготувати необхідні матеріали для того, щоб загал мав повне уявлення про стан справ у Запорізькій області. Друге, я не знаю, як піде розмова з огляду на питання, які тут виносяться, але що стосується Запорізької області, є проблемне питання, перш за все, є частина депресивних районів, таких як Степногірськ, Токмак і інші, і, на жаль, і в керівництво області поки що руки, мабуть, не дійшли
у нас, мабуть, теж, але це питання не просто звідкись взяти. Районниці десь вже біля 10 років, і там нема ні робочих місць, нема ні відповідної структури, а, звичайно, головне, там нема розвитку бізнесу і малого, і середнього, і ті підприємства, які раніше були базовими, значить, градостворювальними, не працюють. Друге, ми маємо сьогодні ситуацію, коли колись потужна область промислова, в першу чергу, з розвинутим машинобудуванням, металургією і таке інше, сьогодні, ну, скажімо так, не пасе задніх, але не є ведучою, якою вона була раніше. Це тому, що ті галузі, які були пріоритетні для нашої області, сьогодні, ну, в силу різних причин, не мають перспективи розвитку. Ну, я не буду говорити про літакобудування і моторобудування, бо тут є генеральний директор, він знає безперечно. Це, значить, з перших вуст. А що стосується автомобілебудування, я написав листа всім нашим депутатам від фракції і відповідних комітетів, і бюджетному, і податковому, з тим, щоб не приймати закон про дозвіл на поставку в Україну підтриманих автомобілів. Сьогодні можна сказати, якщо цей закон буде прийнятий, на автопроми треба поставити крапку. Інша справа, треба, значить, викликати до уряду керівників і, значить, господарів цих підприємств, сказати, якщо ви не знаходите гроші для переоснащення, якщо ви не будете працювати над тим, щоб наші автомобілі були конкретно спроможними, щоб вони були, був відповідний запит у них в Україні, тоді, звичайно, після того, якщо вони розпишуть свої безпомічності. І ще одне. Наша область – це, значить, область, яка розташована сьогодні, вона, значить, прикордонна. Ми маємо великі можливості розвивати туризм, і в нас є величезна акваторія Чорного Азовського моря, 300 кілометрів, є відповідні інфраструктури. Про це тільки розмови йдуть третій рік, нічого не робиться, бо нема політики, яка би сьогодні дозволила без найменших, значить, потір, як українською мовою, втрат, найменші втрат там зробити. Тому сьогодні треба думати, яким чином все це робити. А головне, це нам треба робити, значить, нове законодавство по податкове законодавство і зробити все, щоб було вигідно працювати бізнесу. Сьогодні ми як народні депутати, багато зробили, прийняли багато добрих і розумних законів, але останнім часом, та будемо говорити весь час, ми одиниці законів тільки прийняли, які допомагають розвивати бізнес. От прийняли ми закон про індустріальні парки. Здавалося б, треба негайно, так сказати, цим займатися. В Україні тільки 12 індустріальних парків, в Польщі 200, в Туреччині 500 і більше. В Запоріжжі ми другий рік б'ємось на те, щоб в Бердянську створити індустріальний парк. Різні умови, але люди навіть не розуміють, що це таке. Тобто, адаптації закону, які ми приймаємо. Я закінчу, бо я не хочу забрати стільки часу. Вважаю, що подібні розмови, подібні конференції і аналітика, яка тут, звичайно, буде, потрібно, але для цього треба готуватися, а можливо і використати, наприклад, досвід бюджетного комітету, який їздить по областям, проводить там виїзні засідання і розглядає всі питання, які, значить, є болючі для цих регіонів. Вважаю, що як початок це добре, але треба думати, як зробити ще краще, щоб було від цього користь. Дякую. Дякую, шановний колега. Ну, дуже слушні зауваження. Це перший наш захід. Я думаю, що ми зробимо, проаналізуємо всі помилки і
уже наступний круглий стіл, звичайно, буде більш підготовлений. Більше того, ми говорили про те, що спочатку ми проведемо такі заходи в Верховній Раді, а потім уже, мабуть, і будемо виїжджати безпосередньо по всім регіонам, по всім областям, щоб вже більш детально розібратися на місці. Тому, будь ласка, хто ще з народних депутатів має бажання висловитися? Андрій Гальченко, так? Уважаемые коллеги, присутствующие, я хочу сказать о том, что Запорожская область всегда являлась локомотивом промышленности, но на сегодняшний момент мы видим, что катастрофически есть падение производства, и, соответственно, из этого исходит эта задолженность по заработным платам. Вот, и, соответственно, Запорожская область на сегодняшний момент, к сожалению, не является локомотивом, как сказал мой коллега. На сегодняшний момент именно по информации Запорожской госадминистрации, ежеквартальной системе оценки регионов, Запорожская область ухудшила свои позиции, заняв всего 13 место. Я хочу сказать, что, кроме того, продолжается падение уровня жизни населения. Только за первый квартал текущего года, по сравнению с аналогичным периодом 2015 года, заработная плата уменьшилась почти на 10%. А всего задолженность возросла более чем на 15%. Падение промышленности по Украине составляет сегодня более 20%, а по некоторым отраслям около 30%. Вообще это, конечно, катастрофа. И возвращение экономического потенциала промышленности регионам – это залог выхода фактически из того кризиса, который сегодня у нас образовался. И в связи с тем, что останавливаются машиностроительные заводы, вот, которые фактически, я не ошибусь, это всегда составляло Запорожье, да? Ну, будем говорить, первое место по рентабельности, в Украине меняется структура экспорта. Хочу отметить только цифры. То есть за два года назад высокотехнологическое машиностроение, в котором была большая добавочная стоимость, составляло 17% от общего экспорта страны. На сегодняшний момент она только дотягивает до 7%. При этом хочу сказать, что действительно с 28 до 47% выросли поставки сельхозпродукции на мировом рынке. Но давайте подумаем. Мы поставляем сельхозпродукции как что? Сырье. Мы ни в коем случае не должны стать сырьевой базой для кого-то. У нас должна быть переработка, у нас должно быть все, готовый продукт, который мы должны отправлять в те страны и, соответственно, зарабатывать на этом миллиарды долларов, которые сегодня так необходимы стране для того, чтобы повысить заработные платы, для того, чтобы сделать индексации пенсий, ну, фактически повысить социальный уровень страны и, соответственно, как бы нам ни прискорбно было, отдавать долги. Что хочу сказать о том, что ключевое, области должны получить больше экономических возможностей. То есть фактически на местах это децентрализация, о том, о чем мы говорим, у областей должно оставаться намного больше финансовых средств. Ну, я как с фракции оппозиционного блока хочу сказать о том, что мы являемся последовательными и скажу, что нужно, конечно, изменять, как в налоговом кодексе, некоторые статьи закона и, конечно же, оставлять на местах около 80% заработанных денег для того, чтобы области сами могли реализовывать свои проекты. Извините, что так долго, но я благодарю о том, что меня Запорожская областная администрация приглашала на комиссию, которая связана со строительством моста. Мы увидели проблемы, которые есть, и я вам скажу, ничем Кривой Рог, Днепропетровск, Запорожье, Львов ничем не отличаются друг от друга. Все люди ходят и просят непосредственно деньги где? В центре. Заработанные свои деньги. Я хотел бы сказать, что у нас есть проект, который был подготовлен нашим коллегой. Он все-таки является в промышленности человеком достаточно сведомым, Александром Вилкулом. Это новая индустриализация. Ну, это прежде всего, что такое новая индустриализация? Это модернизация базовых отраслей, таких как горно-металлургическая промышленность, машиностроение, поддержка отраслей, это ракетно-космическое, точное машиностроение, IT, сельское хозяйство и так далее. И я вам скажу, что там в концепции четко определены шаги, которые должны быть выполнены.
Я вам скажу, что по просчетам тех специалистов, которые работали, там работали и народные депутаты, ведущие экономисты, депутаты местных советов, и реализация именно такой программы даст возможность через 5 лет с реализацией, это создание новых рабочих мест до 6 миллионов, соответственно, новые рабочие места, это налоги, это значит поднятие пенсий и зарплат, соответственно, рост ВВП просчитывается на 34%, это не голословные слова, и увеличение экспорта товаров на 66%. Это даст, еще раз повторяю, валюту нашей единой Украине. Поэтому я больше не буду отвлекать и говорить там пустые слова. Я считаю, что здесь, вне зависимости от политических взглядов, мы должны прежде всего думать о поднятии экономики нашей единой Украины. Спасибо. Дякую за доповідь, за виступ. Коллеги, у кого ще є бажання з народних депутатів на початку нашого заходу виступити? Немає? Можливо, керівництво області? Едуард Анатолійович, по ходу обговорення. Добре. Будь ласка, Пономарьов. Да, Пономарьов Олександр. Еще раз хочу отметить, что при организации подобных мероприятий информация для каждого участника должна быть донесена загодя, чтобы мы могли не здесь, а на месте уже включаться в происходящее, а быть готовыми со своими вопросами, со своими задачами, с их проработкой, учесть это на будущее. Спасибо. Дякую. Ну, у нас насправді понеділок, вівторок по всім фракціям була інформація розіслана, що сьогодні в четвер буде такий захід проведений. Декого сьогодні, я прямо сьогодні запросив своїх колег на цей захід, але у більшості, я знаю, фракції, от, зокрема, Народний фронт і Блок Петра Порошенка розіслали ще у вівторок всім депутатам народним своїх фракцій таке запрошення. Тому тут уже більше питання до помічників, до секретаріату фракції, щоб вони завчасно повідомляли. Переходимо вже безпосередньо до обговорення. У нас доповідь «Стан соціальної сфери Запорізької області». Я передаю слово Якубіну Олексію Леонідовичу, кандидату політичних наук, старший викладач кафедри соціології Національного технічного університету України КПІ. Будь ласка, Олексій Леонідович. Дякую. Добре. Я тоді зупинюсь на ключових речах, які пов'язані з ключовими маркерами щодо стану, в першу чергу, соціального стану Запорізької області. В цілому, очевидно, що Запорізька область відчуває на собі всі ті впливи, які відчуває наша країна в контексті соціально-економічних проблем, так, падіння економіки, тут вже про це говорилося. Тим паче, Запорізька область багато в чому відчуває ці впливи достатньо сильно, тому що це є високоурбанізованою областю, тому що близько 80% населення живе в містах в цій області, лише близько 20% в селах. Плюс більша частина населення була зайнята в промисловості, очевидно, так, внаслідок того, що це є високоурбанізованою областю. Тому ті проблеми, які відчуває Україна з експортним своїм потенціалом, в контексті того, що ми бачимо, що за останні 2 роки відбувся певна переорієнтація на сировину, в першу чергу аграрну сировину різного типу, не продукцію переробки. Відповідно, Запорізька область насправді всі ці речі достатньо сильно відчуває. Тим паче, ну, я думаю, ви всі знаєте, популярна теза про те, що Україна має будуватися як аграрна наддержава, вона насправді в контексті Запорізької області виглядає дуже дивно, тому що ця область, в принципі, вона зазвичай, і її структура, соціальна структура, вона багато чому зумовлена саме індустріальним розвитком і індустріальною економіку. Тому, якщо ми говоримо про Запорізьку область, то такі речі, про соціальний розвиток Запорізької області, такі речі, які пов'язані з виключною орієнтацією України на сировину і на аграрну, тим паче сировину, є зовсім недоречними. Тому що Запорізька область, насправді, в своєму потенціалі має набагато більше. Якщо говорити про безпосередньо той потенціал, який ще є в Запорізькій області в соціальній сфері, ну, я думаю, всім відомий один з таких агрегованих ключових показників розвитку будь-якої області – це індекс людського розвитку.
Запорізька область, якщо ми беремо її в контексті всієї України, має достатньо високий індекс людського розвитку. Вона на 2014 році, наприклад, вона мала 6 місце в Україні серед різних областей. А зараз, в принципі, це місце, цей індекс, він залишився приблизно той самим. Але він має, знову таки, в контексті соціально-економічних ситуацій, проблем, які ми маємо, він має тенденцію до погіршення. Тож, очевидно, що потрібні здійснити певні кроки для того, щоб цей індекс людського розвитку не лише зберегти, принаймні, на тому рівні, який він був, але й певним чином його збільшити. Якщо ми говоримо про взагалі соціальну сферу, соціально-демографічну сферу, то Запорізька область за рівнем, наприклад, тривалості життя, вона має вищу тривалість життя, ніж в цілому по Україні. Це близько трохи більше 70 років, 71 там чимось десятих. Тобто це вищий рівень тривалості життя, і це, до речі, є показником достатньо високого розвинутої соціальної інфраструктури, яка є в області. Тобто, принаймні, вона ще є в області, і це зумовлює те, що Запорізька область, принаймні, в цьому контексті може бути позитивно вигравати порівняно з іншими областями. Водночас, така достатньо висока тривалість життя, якщо ми подивимось на ринок праці, яким чином це відображено, то ми побачимо, що в Запорізькій області поступово вона наближається до ситуації, яка частково характерна для більшості областей України, коли у нас близько 50% мешканців області працює, 50% мешканців області не працює. Тобто є людьми непрацездатного віку. І це є достатньо небезпечною ситуацією, особливо в контексті майбутніх тенденцій, тому що чим менше буде працюючих людей, очевидно, людей працездатного віку, очевидно, що тим більше буде навантаження саме на системи соціального захисту, які пов'язані з відшкодуванням, тобто на пенсійну систему і так далі. Тобто Запорізька область зараз знаходиться на межі, тобто 50 на 50. Але якщо ми беремо в контексті відтворення населення, то тут в Запорізькій області, на відміну від деяких, у нас в Україні є позитивні приклади областей, в контексті відтворення населення в Запорізькій області, на жаль, є великі проблеми. Тобто, ще раз підкреслю, що старіння населення і слабке відтворення населення, воно, зрештою, може вести соціально-економічну сферу і ринок праці до його поступового зменшення. Ще один важливий нюанс. Якщо ми беремо ринок праці, його, наприклад, гендерну специфіку, то в Запорізькій області більшу частину ринку праці становлять жінки. Ну, власне кажучи, це зумовлено соціальною структурою цієї області. Більшу частину становлять близько 60% жінок і до 20% молодь. Решта – це є чоловіки. Але, знов таки, ще ж підкреслю, великою проблемою в цьому сенсі є те, що поступово і жінки, які становлять більшу частину працюючих, вони поступово наближаються до пенсійного віку, і так чи інакше, якщо не буде прийнято якихось достатньо важливих кроків, пов'язаних з збільшенням народжуваності, так чи інакше Україна може тут, власне кажучи, взагалі база ринку праці буде все більше і більше скорочуватися. Тобто це буде в подальшому основувати великі проблеми для створення стійкого розвитку області. Тому що очевидно, що без демографічного потенціалу це швидкий розвиток є достатньо ускладненим. Що ще хочеться відмітити? Хочеться відмітити також важливий нюанс, що, в принципі, той показник індексу людського розвитку, про який я сказав, він багато в чому відображає високий рівень освіченості людей в Запорізькій області. Взагалі, в цілому, в області навчається близько 70 тисяч студентів. Це достатньо високий показник, більш того, є студенти з інших країн світу. Але, ще раз підкреслюю, якщо Україна не буде змінювати певну парадигму розвитку із аграрної парадигми на орієнтовану на певну індустріальну парадигму, так, і орієнтацію на розвиток тих продуктивних сил, соціальних сил, які в регіоні, то, власне кажучи, оцей показник високої освіченості, тут можуть бути проблеми. В цьому році в Запорізькій області, на якій врешті області України, були і знов-таки потребують свого вирішення проблеми з фінансуванням професійної технічної освіти. Тому що ми всі з вами знаємо той нюанс, що професійну технічну освіту переклали на місцевий рівень, на рівень місцевих бюджетів, призвело до складнощів з її фінансуванням. Очевидно, що в Запорізькій області ця проблема теж є. Також в соціальному сфері, в контексті освіти, насправді, однією з проблем є, яким чином в цьому році буде сформоване державне замовлення в контексті студентів, яким чином вони будуть розподілятися. Тому що принаймні ту динаміку, яку демонстрував Міністерство освіти Сергія Квита, яка полягала в тому, щоб змінити модель фінансування вищої освіти по всій країні, ця, і
про цю модель говорила Інна Совсун. Ця модель насправді може погіршити ситуацію з вищою освітою в Запорізькій області. Тому, враховуючи присутність тут народних депутатів, я хотів би, щоб вони теж звернули увагу на те, що, можливо, слід було б також окремо присвятити тему збереження освітнього потенціалу Запорізької області, тому що це є дуже важливо в контексті збереження соціального потенціалу цієї області. Тобто, можливо, було б потрібно зробити якесь слухання, що буде з державним замовленням, взагалі з вищою, яким чином буде будуватися стратегія вищої освіти в регіоні. Ну і на завершення такого загального огляду соціального стану Запорізької області хочу відмітити, що знов-таки багато що тут буде подальшому залежати від взаємодії області з центром і з іншими регіонами, іншими країнами світу. Тобто область насправді наразі вона є самодостатньою, але її власне соціальний потенціал, багато і його розвиток, багато в чому буде залежати від посилення саме функцій на місцях і можливості місцевої влади більш активніше вирішувати соціальні питання, а не лише орієнтуватися на те, що робить центр. Дякую. Дякуємо, Олексій Леонідович. Колеги, я прошу, оскільки дуже багато бажаючих є виступити, у нас ще буде обговорення, тому прошу, щоб встановити регламент 3-5 хвилин максимум для виступів, далі 3 хвилини, щоб всі бажаючі змогли виступити. І далі я передаю слово Мазерчуку Віктору Миколаєвичу. Да, будь ласка, Едуард Анатолійович, заступник голови обласної адміністрації. Заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації. Ви знаєте, багато було сказано, да, там про Запорізьку область. Дуже дивно, коли про Запорізьку область, а особливо про соціальний потенціал розказує людина, яка жодного відношення до області не має. Це мене взагалі дивує. І на сьогоднішній момент, ви знаєте, проблеми не в тому, не в індексах. Проблеми у тому, що не вирішуються закони, які існують сьогодні, на наш момент. Да, там. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас є автономія вишів, але її на практиці немає. Якщо у вузу 100 мільйонів лежить на рахунку, а він не може їх витратити. Якщо на сьогодні рахунки вишів, вони йдуть через казначейство, через місто Київ. Про що ми кажемо? Про яку парадигму, про які індекси? І давайте, якщо ми хочемо сьогодні розібратися, допомогти, да, там, ну я так розумію, що це пілотний проєкт, да, там, це пілотне обговорення територій. Якщо ми хочемо допомагати територіям, давайте вирішувати нагальні конкретні питання. А якщо ми будемо слухати лекції, ну ви знаєте, я сам викладач, я вам можу прочитати дуже гарну лекцію стосовно індексів розвитку. Я взагалі не розумію. Мета, яку ми мету зараз переслідуємо? Що ми хочемо, конкретний результат? До чого ми хочемо прийти на початку другої години? Вирішити усі питання Запорізької області? Ну давайте. Зараз, я так розумію, ми заслухаємо людей, які розкажуть нам, який потенціал у Запорізької області, як нам погано чи добре, все, і ми поїдемо. І що я повинен буду робити в області? Розказати їм, переказати про індекси розвитку? Якщо ви хочете допомагати, якщо ви хочете вирішувати, треба вирішувати як? Треба розмовляти про Запорізьку область, по-перше, це прифронтова область, 126 тисяч вимушених переселенців, з яких 80% це люди, які, це діти і пенсіонери. Це проблема? Проблема. На сьогоднішній момент, ви знаєте, немає постанови Кабінету міністрів, який би вирішував питання вимушених переселенців, ми зараз їм не платимо грошей. Оце проблема. Оце треба вирішувати. І на сьогоднішній момент із-за одного штампу у справці зараз люди не отримують гроші. Це наші українці, вимушені переселенці. Оце проблема. І для Запорізької області теж це проблема. Якщо ми кажемо про розвиток туристичного бізнесу, так, він може бути, але ви поїдьте зараз, он депутати із Бердянська. Коли їдуть вони додому і вони пробивають колеса і так далі. А коли перерозподіляють гроші на шляхи, на автошляхи, то Запорізька область отримує 63 мільйони, а Дніпропетровська область – 400. Оце питання треба вирішувати.
І коли ми кажемо про розвиток, да, там потенціалу, про розвиток для того, щоб розвивалась промисловість, треба давати закази, треба розвивати її. А що ми будемо зараз казати про те, що давайте зробимо краще для бізнесу? Ну давайте. Знаєте, як у тому анекдоті, там люди кажуть, ну і то, і ти кажи. І якщо ми хочемо щось вирішувати, давайте робити конкретні шаги. Оце для нас зараз головне. Для нас не треба нам розповідати, зараз сидіти, вислуховувати, яким чином нам треба розвивати Запорізьку область суто теоретично. Ми суто теоретично і самі можемо розповісти. Ось тут сидить 10 депутатів, які можуть вам розповісти теоретично, як її розвивати. Але проблеми потім в реалізації тих законів, по-перше, законів нема, по-друге, вони не виконуються. Ось проблема. І я думаю, що треба це вирішувати, а не розповідати про індекси. Тому я би дуже хотів зрозуміти, до чого ми прийдемо сьогодні, до чого ми повинні прийти, яка мета нашого сьогоднішнього зібрання. Якщо просто поговорити, ну то добре, ми поговоримо. Тим паче, що півгодини залишилося, і півгодини поговоримо і підемо. А якщо ви хочете дійсно допомогти, там, вирішити якісь питання, розробити стратегію. Я коли їхав сюди, там, читав там, стратегія Запорізька область 2020 там, і так далі, і тому подібне. Мені дуже цікаво, хтось із сьогоднішніх експертів читав стратегію 2020? Ну добре, давайте. Едор Анатолійович, ну, дякую за вашу достатньо критичну доповідь, але я би просив не ображати присутніх людей, хто має відношення чи не має. У нас всі експерти, які сьогодні присутні, так чи інакше мають відношення. Якщо вони тут присутні, якщо вони приїхали, значить їм болить в тому числі і Запорізька область, правильно? Якщо ви є одним з керівників Запорізької області, то я б хотів від вас почути, що саме зроблено безпосередньо керівництвом області, правильно, для розвитку території і так далі. Але ви поки що тільки виступили з критикою по відношенню до тих людей, які тільки почали обговорювати і надавати свої пропозиції. Я думаю, що на завершення нашого круглого столу ми створимо ініціативну робочу групу, в тому числі з народних депутатів. Ось мої колеги, ті, хто вже відходять на пленарне засідання, у нас невелика зараз перерва, півгодинна, то вони вже заявили про своє бажання взяти участь у робочій групі, яка в тому числі напрацює законодавчі ініціативи щодо реформування, щодо підтримки саме Запорізької області. У нас є гарні приклади по іншим областям, по Житомирщині, зокрема, по іншим регіонам. І я думаю, що по кожній області ми такі групи створимо на підтримку якраз конкретного регіону. Я бачу ще колеги. Якщо можна, я буквально одну секунду скажу, один момент, в підтримку своїх колег. Трудно не згодитися з Едуардом Анатолійовичем, тому що він іскренне говорить, він іскренне знає ситуацію, і з ним дискуссию мы не будем вступать, но это хорошо, когда эксперты не из Запорожской области говорят о Запорожской области. Я за последний год участвовал в более 100 конференциях, самых различных, касающихся Донецкой области. Вся страна сейчас говорит о Донецкой области, не имея отношения к этой области. Это же нормально, что люди говорят. Так и должно быть. А мы должны, эксперты, прислушиваться к мнению выходцев из Запорожской области, потому что они лучше знают, чем мы, ситуацию. Поэтому это хорошо, что здесь присутствует множество экспертов с Тернопольской, Житомирской, с Киевской, других областях, которые будут говорить о Запорожской области. Позитивно воспринимайте это, ведь это нормальная тенденция. Да. Спасибо. Да, Андрей Гальченко, будь ласка. Я маленькую ремарочку. Вы знаете, нельзя лечить больного, да, не видя больного. Это сегодня говорит человек, то есть я слушал его выступление, когда мы были в облгосадминистрации, он непосредственно владеет вопросами местного самоуправления и проблемами, которые там есть в этой области. Поэтому без них невозможно делать какие-то экспертные выставки и какие-то предложения. Это должно быть совместный проект, по-другому не будет никак. Саме тому у нас і присутні тут всі зацікавлені люди. Я думаю, що якраз у нас дуже гарно підібраний склад нашого сьогоднішнього заходу. Далі я хотів би передати слово любим Людмилі Сергіївні, депутату Запорізької обласної ради і голові постійної комісії обласної ради з питань економічного розвитку, інвестицій, регуляторної політики та підприємництва. Здравствуйте, будь ласка, Людмила Сергіївна. Колеги, это замечательно, когда собираются эксперты разного плана и обсуждают вопросы развития
областей разных. Касательно Запорожской области, я абсолютно согласна с каждым из здешних выступающих. Народные депутаты наши – это кровь и плоть Запорожской области. Вот и Александр Пономарев, и Ванат, и Богуслаев у нас здесь был. То есть они корифеи, они все прекрасно все знают, и говорить после них достаточно сложно. Запорожская область – это область, которой Украина всегда гордилась. На данный момент она переживает очень сложные этапы. И это в основном связано с тем, что она является приграничной зоной, зоной, рядом с которой проходит конфликт, и это не может не сказываться. Вот Эдуард сказал, что у нас достаточно большое количество переселенцев, у которых есть ярко выраженные проблемы, и на данный момент мы вынуждены их решать с помощью грантовых программ быстрее, чем с помощью государства. И об этом тоже хочется очень сказать, потому что поддержка государства очень важна для этих людей и для людей, которые живут в Запорожской области, являются принимающей стороной однозначно. Мы говорим о китах экономики в Запорожской области. Это промышленность, это аграрный сектор, я с вами не соглашусь, у нас достаточно развитый аграрный сектор, и который должен развиваться, если мы хотим иметь Запорожскую область в лидерах в Украине обратно. И это туристический бизнес, не говоря уже о том, что у нас огромный потенциал у малого и среднего бизнеса. Но опять же, они все страдают от того, что область является заложницей ситуации, и от того, что сейчас инфраструктура в области абсолютно нарушена. Эдуард тут абсолютно опять же прав. Мы должны развивать структуру дорог, мы должны развивать структуру услуг и взаимоотношений в Запорожской области на том уровне, на котором это будет устраивать бизнес. Если говорить об инвестициях, то мы должны признаться себе, что в ближайшие годы иностранные инвестиции к нам не зайдут в связи с ситуацией в области. Поэтому государство максимально и депутаты народные в своей законодательной деятельности должны обратить внимание на внутреннего инвестора, а внутренние инвесторы – это наш внутренний потенциал, это мы сами. То есть если мы говорим о том, что сейчас наша промышленность и наш мощный аграрный сектор зависим от ценообразования на мировых рынках, и есть цена на зерно, будет у нас все хорошо, есть цена на металл, будет у нас все хорошо, а нет цены, мы будем в страшном кризисе. Но, тем не менее, вы говорите сейчас сырье, а хотелось бы, чтобы законодательство Украины работало в сторону производства, и чтобы мы были не сырьевым придатком, а чтобы мы продавали готовый продукт. То есть вот здесь нужна помощь законодателей, может быть, и рабочей группы нашей, которая будет создана, вот, для того, чтобы мы привлекали и экспертные умы, и возможности Верховной Рады, и работы министерства в том направлении, что мы должны понимать, что если мы не создадим условия для нашего крупного мелкого бизнеса, если мы не подымем своего внутреннего инвестора, который пока не уехал и пока верит в страну и верит в Запорожскую область, а у нас их достаточно много, пока мы будем говорить о том, что у нас статистические данные ухудшаются. На самом деле в 2016 году они немножечко ухудшились. В 2015 году мы были девятыми в среди области, и это было лучше, чем было раньше. Но нужно объективно говорить, опять же, у нас страдает Луганская, страдает Донецкая область, и за счет этого как бы мы держимся в балансе. Но тем не менее, если мы не будем решать вот эти кричащие проблемы, то Запорожская область, конечно, будет мучиться. А хотелось бы, чтобы мы общими усилиями вывели ее на достаточно высокий уровень и на тот уровень, который был раньше. Спасибо. Дякуємо, Людмила Сергіївна. Если есть ко мне вопросы, я могу ответить. Я думаю, в обговоренні у нас всі бажаючі зможуть виступити і задати питання один одному. Далі я передаю слово Молчанову Кирилу Андрійовичу, політологу, кандидату політичних наук, на тему доповідь «Варіанти вирішення соціально-економічних проблем». Будь ласка. Доброго дня. Я так розумію, що час обмежений, тому досить тезово буду виступати. Хотів би запропонувати вам один із таких ось основних варіантів вирішення соціально-економічних проблем Запорізької області. Це надання, це в першу чергу створення спеціально-економічної зони на базі, Запорізької області. В принципі, це би якраз допомогло якось привнести як вітчизняні, так, можливо, якісь іноземні інвестиції, стимулювати виробництво, створювати нові робочі місця. Тобто, як варіант виходу з нинішньої кризи, в якій перебуває прифронтова Запорізька область. В принципі, для цього
В Україні нормативна законодавча база, вона досить застаріла, оскільки закон про загальні засади створення і функціонування спеціальних вільних економічних зон, він ще був прийнятий в 92-му році, а останні правки в нього вносили з 2006 року. Тому треба активно попрацювати саме в перерозподілі цієї нормативної законодавчої бази. В принципі, цей варіант виходу з кризи, він не є якимось унікальним для України, це не наше ноу-хау, це, в принципі, є світовий досвід ще другої половини 20-го століття, який широко був втілений у країнах Східної Азії, так зване економічне чудо Сінгапуру, азійські економічні тигри. Тобто, в принципі, не обов'язково нам якийсь велосипед зараз ізобретати для того, щоб якось розвивати Запорізьку область. Оскільки, в принципі, процес політичний в Україні зі змінами до Конституції, він завис на необмежений термін, тому, а так як регіони, вони вимагають якогось більшого, в першу чергу, фінансово-бюджетного повноважень у цій сфері, то логічно було б, можна було б запровадити саме пілотний проект на базі Запорізької області у цій сфері. В принципі, які варіанти, і саме варіанти вирішення можна було б більш конкретно надати на ваше обговорення. Я вважаю, що це могло бути пільгове оподаткування ключових галузей, таких як металургія, як енергетика. Це, як казав перший доповідач, народний депутат з приводу розвитку індустріального технопарку на базі Бердянська, можна було навіть розвивати і сам порт Бердянський по принципу Порто-Франко. Можна було також ввести податкові канікули для розвитку туристичної галузі в зони саме рекреації узбережжя, оскільки це хоч частково могло якось компенсувати втрачений кримський потенціал. І обов'язково треба приділити увагу розробці якихось національних інфраструктурних проєктів в сільському господарстві, оскільки саме під сільське господарство можна зараз якісь західні інвестиції привлекати. І я вважаю, що саме на базі цих пропозицій механізм реалізації це можна було б розробити і прийняти законопроект про спеціальний економічний статус Запорізької області, і ключовими пунктами якого були б це саме перерозподіл повноважень в першу чергу бюджетно-фінансових, так, між центральною владою та регіоном. І на основі цього можна було б хоча б пілотно розвивати саме Запорізьку область і потім це все перевести вже на загальноукраїнський, загальнонаціональний кластер. Дякую, шановні колеги. Друзі, у кого ще є бажання виступити по даній темі? Да, будь ласка. Кушніренко Андрій Володимирович, секретар комісії обласної ради з питань економіки. Мій виступ буде дуже в підтримку колег, я буду на російському язикі. Економічні проблеми Запорізької області в першу чергу є структурними. Сформировались производственные отношения эти давно, еще за часов тоталитарного режима, а переориентация на внешние рынки, которая произошла довольно быстро и уже лет 15 не меняется. То есть стоит вопрос, а что мы будем менять и самое главное, как мы это будем менять. Поэтому на первый план выходит решение вопроса проблем структурного и институционального характера. Как пример хочу еще привести город Мелитополь. Первоначально этот город сформировался как транспортный узел, а потом как региональный промышленный центр. После известных событий на Востоке и в Крыму на сегодняшний день количество транспортных перевозок упало на 83%. Промышленность, ориентированная на Восток и на Северо-Восток, остановилась. И это, естественно, местная власть с этой проблемой справиться не может. У нее нет ни ресурсов, ни полномочий. В связи с этим стоит вопрос о том, чтобы структурно подойти к решению этих проблем. В первую очередь, я с вами абсолютно согласен, это финансовая децентрализация. Большая часть средств, заработанных в области, должна перераспределяться и тратиться в самой области. Это решается и политический вопрос, и экономический. Второе, передача на местный уровень больше экономической власти на местный уровень. Как первый шаг, это право местных властей формировать институциональные парки, свободные экономические зоны, без согласования, в рамках закона, но без согласования с Министерством экономики или Министерством финансов. Для чего нужно доработать и восстановить законодательство и восстановить работу свободных экономических зон. И третье. Естественно, это не быстро, но в обязательном порядке, на мой взгляд, должно произойти. Это выборность руководителей исполнительной власти.
Я думаю, что для Запорожья этот вопрос является, как приграничной области, наиболее актуальным. Спасибо. Дякуємо. Коллеги, кто еще має бажання? Будь ласка, виступити. Да, якщо дозволите, я попрошу включити презентацію. Мазірчук, моя фамілія. І я вернуся до цього документа, який так яростно захищав пан Едуард. Якщо можна, наступний слайд через один. Та, Запоріжжя, всі знаємо, що далі. Я піду в самий кінець практично. Назад. Ще назад, будь ласка. Концепція. Концепція прийнята минулого року в вересні, коли йшла війна. Відповідно, ми бачимо, які акценти робить Запорізька область. І, направду, це трошки мене дивує. Якщо ми говоримо про предметну, дискусійну, я би хотів озвучити це для того, щоб колеги побачили і зрозуміли, бо мало хто, як пан Едуард говорив, читали її. Стратегічне бачення, яка Запорізька область повинна бути і якою її бачать громадяни Запорізької області. Це історико-культурна столиця південно-східного регіону України, екологічно безпечний, інвестиційно приваблений, з високотехнологічними індустріальними аграрними комплексами, високим освітнім і науковим потенціалом, широким спектром культурно-туристичних послуг. Все супер, все дуже добре. Тільки є один нюанс. Війна. Ми не враховуємо війну. Місію, яку ставимо, дуже класно. Стратегія до 20-го року. Місія – спрямування об'єднання зусиль влади, бізнесу, громади, збереження та розвиток потенціалу, традицій, цінностей Запорізької області. Так, Запоріжжя – це є самий центр культурної, історичної України. З Запоріжжя виходить все, і це правда, і це необхідно враховувати. Це та перевага, на яку вам потрібно акцентувати. Але війна з іншої сторони – це також треба враховувати, тому що незрозуміло, що буде до 20-го року. Наступний слайд, будь ласка. 5-4 ціли я хочу заакцентувати виключно на тих, що стосуються економіки, соціальної економіки і тому подібне. Інвестиційно приваблива територія з розвинутим індустріальним комплексом та інфраструктурою. Стимулювання залучення інвестицій, розвиток малого і середнього підприємництва, розвиток внутрішнього туризму. В мене питання. Запорізька область – це є одна з ключових областей, які має велике машинобудування, а про це в концепції нічого немає. Можливо, тому що це концепція, та, це все буде в самій стратегії, але якщо ми говоримо про предметні речі, то я би просив вас це врахувати. Окрім цього, врахувати такі речі, як те, що Запорізький міст, про який вже говорили, можливо, ви не знаєте, але я вам скажу, що сьогодні в 5 годині вечора, в 5 годині в Мінінфраструктурі буде нарада спеціальної групи, яка займається розвитком державного приватного партнерства, і цей проект про реалізацію, про будівництво, добудову цього моста є один з ключових проєктів, який зараз розглядається для того, щоб його фінансувати. Третя ціль – це регіон розвинутих сільських територій. І тут я повністю погоджуюся з пані Людмилою, що сільське господарство потрібно розвивати, тому що є території, є можливості. Так? Але сільське господарство необхідно розвивати не взяв, зібрав і продав сировину, а, власне, це готова продукція, яка має високо додану вартість. Оце ключові, тобто включати в розвиток високотехнологічних продукцій. І це один з трьох ключових, про які, я не пам'ятаю, чи пан Людмила, чи пан Едуард Анатолійович, перепрошую, не бачу, про це говорили. Та, промисловість – один з ключових китів, про яких тут в вашій стратегії нема нічого. Сільське господарство є. І третє – це регіон екологічної безпеки, збереження природних ресурсів. Ну, це ключова річ, хоча необхідно враховувати, що регіон дуже проблематичний стосовно екологічної точки зору. Високі забруднення, хоча там зараз іде на зменшення, але це є. Тому я би не був таким категоричний, а слухав всіх і брав, власне, оцю саму ізюминку. Розумієте, коли ти чимось професійно займаєшся, ти інколи не завжди бачиш саму ізюминку, яку можуть дати колеги. Ми всі переживаємо за розвиток регіону, за Україну, регіону, за серце, тому що Запоріжжя – це є серце. І я маю надію, що в кінці цього круглого стола і майбутніх заходів знайдуться предметні конкретні речі, які допоможуть регіону
Стосовно будівництва моста в Запорізькій області, якщо буде цікаво, я вам дам більш детальнішу інформацію по цьому заходу. Дякую. Вибачте за таку експресійність. Дякуємо. Я вважаю, достатньо конструктивні були тези вами висловлені, і очевидно, що надання спеціально-економічного статусу саме для Запорізької області – це якраз шлях до розвитку регіону, створення і нових робочих місць, і відповідно до підвищення рівня життя як і області, так і України в цілому. Будь ласка, колеги, хто ще має бажання? Давайте ви, потім тоді ви. Дивіться, там проблема та у тому, що ви правильно кажете, але є, як завжди є але. Да? Перше але про те, що, ну, якщо так казати, про забруднення Запоріжжя, то воно не стає меншим, просто стає менше підприємств. Да, викидів не стає менше, їх ще й більше. Знаєте, бо застаріле виробництво, яке є, воно не дає менше вибросів, викидів, а дає ще й більше. Стосовно території взагалі, да, там розвитку, про що ви кажете, да, ну, там, і про сільське господарство. На сьогоднішній момент в Україні в цілому і в Запорізькій області втрачено саме головне, да, на сьогоднішній момент, це переробка. Тобто немає переробки. У нас немає зберігання і переробки. Тому ми торгуємо чим? Чистим товаром сільського господарства, сировиною. І ось коли ми кажемо про те, що необхідно робити що? Необхідно на сьогоднішній момент, да, і ми про це зараз, да, там, в області шукаємо інвестиції для того, щоб робити сховище, для того, щоб можна було утримувати, да, там, продукти сільського господарства, і для того, щоб переробляти. Бо за роки незалежності, за 25 років, було вирезано усі переробні підприємства в Запорізькій області, що стосується сільського господарства. Це всі, про все це знають. Але я хотів би сказати, що є, і ми про це вже казали, три головні проблеми, які існують, і не існують не тільки в Запорізькій області, а по Україні в цілому. Це от ми сьогодні розмовляли про це, монополісти. Вирішить питання обленерго, облгаз і геокадастр, і ви вирішите 90% проблем, які існують в Україні. На сьогоднішній момент що ми маємо? Ми маємо те, що земля, фактично, яка є в Україні і в Запорізькій області, да, там, якщо ми кажемо підняти сільське господарство, а люди не можуть отримати цієї землі. Тому що на сьогоднішній момент не владнані ці питання стосовно геокадастру. Ну і стосовно, ви знаєте, обленерго і облгаз, це теж, да, там, що за собою тягне. І бізнес не хоче платити реальні гроші, да, там, тому що постійно йдуть проблеми. І фактично обленерго сьогодні шантажує і Запорізьку область, і Україну в цілому, да, там, якщо ми кажемо про енергетику. Тому що на сьогоднішній момент що відбувається? Тільки борги зростають якісь, що робить обленерго? Вимикає міста, вимикає школи, і зараз вже доходить до того, що починають вимикати лікарні. Якщо ви не сплатите гроші, ми вимикаємо вам. У нас місто Дніпрорудний, взагалі-то проблема, да? Вони платять дуже багато грошей, то якщо взяти долю їх проплат за енергетику, за електроенергію, 140% вони платять за електроенергію, 140%. Але їх постійно вимикають, шантажуючи область. Розумієте, до чого дійшло? Тобто у рамках держави є монополісти, які диктують свої умови державі в цілому. І ми зараз кажемо про розвиток бізнесу, про розвиток економіки. Це проблема. Вирішіть, давайте вирішувати ці три проблеми, проблеми монополізму, і ми вирішимо ці питання. Повірте, і бізнес прийде, і інвестиції прийдуть. Дуже багато зараз ми з німцями дуже активно працюємо, з Німеччиною, дуже багато йде інвестицій. Ми починаємо добудовувати, да, там будівлі, які там у нас були недобудовані. Ми даємо житло вимушеним переселенцям, тому що ми розуміємо, що вимушені переселенці в нас – це не вимушені переселенці, це жителі, мешканці Запорізької області. Тобто ми фактично зараз, 126 тисяч, які в нас є, ну не 126, але половина з них залишаться жити в Запорізькій області. Тому ми на сьогоднішній момент повинні їм надавати не соціальні пільги, ми повинні цим людям надавати інструмент заробітку грошей. Оце головне. Створення робочих місць. Ви знаєте, що поки ми не створимо робочі місця, ми не владнаємо ці проблеми. І отут ми ходимо по колу. Да?
Інвестицій нема, тому що нема врегулювання, нема інвестицій, нема робочих місць, нема робочих місць, люди не працюють. На сьогоднішній момент в Запорізькій області на 1000 працюючих 1400 пенсіонерів. Про який розвиток території можна говорити? Якщо ще 7 років тому, да, там 7-8 років тому, на 1000 працюючих було 600 пенсіонерів. Зараз 1400. Ось показники. Вони реально, це що стосується, да, там індексів, показників і так далі. Тому або ми вирішуємо питання з монополістами, або ми будемо ходити по колу стосовно розвитку території. І це стосується не тільки Запорізької області, а й всієї України в цілому. Дякую. Дякуємо. Ну, я хочу додати, прокоментувати про монополізм обленерго, тому що маю відношення також до цієї сфери, до боротьби. От у нас по ряду областей вже є кричущі випадки. Зокрема, по Чернігівщині біля 200 нових підприємств, які створені, але не можуть розпочати роботу, тому що не можуть підключитися до електроенергії, їм виставляють мільйонні захмарні рахунки. Це дуже важлива проблема. Інша проблема – це те, що ви озвучили, що відключають цілі міста, цілі соціальні об'єкти. І сьогодні монополізм обленерго – це взагалі загроза енергетичній безпеці нашої країни. От при нашому комітеті з питань будівництва і ЖКХ створена робоча група, яку очолює, до речі, колега, наш народний депутат Запоріжжя Петро Сабашук, яка працює якраз над тим, щоб напрацювати такі законодавчі ініціативи, які зможуть все-таки посилити вплив держави на таких монополістів. Тому це дуже актуальне питання, і ми над цим працюємо, в тому числі і в нашому комітеті. Колеги, ще є бажаючі виступити, будь ласка, представтесь. Тепер вже знаю. Так, що я буквально хотів би кілька ремарок сказати. Знаєте, свого часу Карл Маркс говорив про те, що самий плохой архітектор відрізняється від самої хорошої пчели тим, що перед тим, як построїть дом в реальності, він спочатку строїть його проєкт у себе в сознанні. Поэтому я не хотел бы, чтобы мы уподоблялись это герою одному анекдоту, да, который алкоголик повесили ему бутылку к потолку и поставили лестницу. И он начинает прыгать, доставать эту бутылку. Когда ему говорят, ну вы остановитесь и подумайте, он говорит, а что думать, нужно прыгать. То есть перед тем, как все-таки прыгать, давайте подумаем, да, над тем, какие проблемы и кто должен решать. Да? То есть вот мы сегодня сидим в стенах Верховной Рады Украины. Тобто, тут присутні народні депутати України. Тобто, ми мусимо визначити, які проблеми, які зустрічаються на рівні Запорізької області, повинні бути врегульовані шляхом прийняття відповідних законів або шляхом внесення змін до чинних законів. Тобто це ті проблеми, які не можуть апріорі бути врегульовані на рівні обласному, незалежно від звитяги місцевого керівництва, тому що вони є загальними для всієї держави. Другий момент. Мабуть, є певна низка проблем, які можна вирішити на рівні області без переходу на рівень загальнодержавний. От я можу сказати, як експерт громадської організації «Слово і діло», яка займається моніторингом виконання обіцянок, політиками, причому і локальними так само, що рівень виконання обіцянок місцевими політиками, він не є найкращим в Україні. Тобто це свідчить про те, що є ресурс для вдосконалення, підвищення ефективності роботи органів місцевого самоврядування або регіональних органів центральної виконавчої влади, і на регіональному рівні також є над чим там працювати. І тому особисто я, ну, участь експертів для мене зрозуміло, да, тому що вони, як бачать стратегічно, намагаються охопити проблему загалом. Тобто зрозуміло, що ми не мусимо зупинятися на пораді, тому що пацючки мусять перетворитися на їжачків, і тому все буде окей. Тому, якщо ми хочемо дійсно перевести нашу дискусію в практичне річище, то мусимо зосередитися перший момент – визначити, що конкретно можна зробити на центральному рівні, тобто присутніми народними депутатами. Другий момент, що як оптимізувати діяльність в регіоні безпосередньо місцевим керівництвом, де поглибити співпрацю між мажоритарниками, депутатами, між окремими політичними силами, які тим не менше представляють саме цей регіон. І третій момент,
Ну, основний, що ми все-таки перед тим, як переходити від регіонального до центрального управління, мусимо дійсно вислуховувати побажання регіональних експертів, громадських активістів і представників влади. От пан Едуард сьогодні дуже добре про це сказав, тому що дуже часто дійсно на центральному рівні приймаються такі рішення, від яких потім на регіональному рівні волоси дибки стають. От, але в будь-якому випадку це не повинно завершуватися лише такою резолюцією, що добре, ми зібралися, ми поговорили до наступних зустрічей. Тобто давайте, нехай місцева влада виходить з конкретними пропозиціями до центральної влади, що ви хотіли би, щоб ваші депутати розробили і внесли на розгляд Верховної Ради України. Депутати нехай відповідно розробляють, бо я от коли чую від депутатів, що треба щось розробити, мене реально це дивує, а хто мусить це розробити? Ну, мусить, як рябчики у Салтикова-Щедрина на деревах ростуть. Тому давайте не чекати, поки буде черговий урожай рябчиків на деревах, а все-таки перейдемо до практичних рекомендацій з регіону, до законодавчого забезпечення на рівні Верховної Ради України, і тоді будемо мати якийсь результат. Дякую за увагу. Дякую. Дуже конструктивна пропозиція. Я думаю, що за результатами нашого круглого столу ми створимо робочу групу конкретно по Запорізькій області, куди будуть включені народні депутати з Запоріжжя і керівники області, депутати обласної ради, експерти. І я думаю, що обласні адміністрації варто напрацювати ті пропозиції, які можна буде тут підготувати в стінах Верховної Ради, як законодавчі ініціативи, для того, щоб їх ухвалити саме для розвитку Запоріжжя. Колеги, хто ще має бажання? Будь ласка, представтеся. Дякую, пане головуючий, за надане слово. Шутенко Вячеслав, економіст, магістр зовнішньої політики за економічним напрямом. Я хочу підтримати попереднього виступаючого стосовно того, що необхідно вже робити якісь практичні кроки для того, аби вирішити ті проблеми, які існують в Запорізькій області. Сьогодні ми багато говорили про те, яким чином це зробити, зокрема, були перераховані там різні механізми, такі як індустріальні парки, вільні економічні зони, спеціальні режими економічної діяльності і так далі. Але постає питання, чи яким чином це все повинно працювати, якщо відповідного законодавства в Україні, на жаль, зараз немає. Необхідно його розробляти. І крім того, що воно повинно бути розроблено ефективно для того, щоб воно працювало. От Україна має позитивний і негативний досвід в цьому напрямі. Не дуже позитивний, це той, про який говорив народний депутат Іван Петро стосовно закону про індустріальні парки. Я колись приймав участь у засіданні робочої групи по внесенню змін до цього закону. І цей закон, він не несе тих положень, немає тих положень, які повинні були залучити дійсно інвесторів і активізувати свою економічну діяльність. Чому? Тому що не передбачені ніякі пільги, ніякі привілегії для тих, хто працює на території цих парків. Стосовно позитивного досвіду. Колись в 1999 році на території Житомирської області діяв спеціальний режим інвестиційної діяльності на території пріоритетного розвитку. Цей режим він був затверджений відповідним законом. Згідно даного закону, тим підприємствам, які працювали на цих територіях, надавалося цілий ряд пільг. Вони звільнялися від сплати податку на прибуток, від ввізного мита, вони звільнялися від сплати за землю і так далі. І я хочу сказати, що цей закон дійсно працював, тому що він був ґрунтовно розроблений, і він надавав певні привілеги тим, хто працює згідно на цій території. За період дії цього закону, декілька цифр вам назву, було успішно реалізовано близько 52 інвестиційних проєктів. Створено більше 3,5 тисяч робочих нових місць, збережено близько 2 тисяч робочих місць. Тобто він працював. І ті регіони, от знову ж таки, представники Запорізької області сьогодні говорили, що на території Запоріжжя є такі райони, в яких зовсім не активний бізнес, немає підприємств, які депресивні насправді. В Житомирщині теж такі регіони є. І ось приклад, до прийняття цього закону в Житомирщині було 4 райони, в яких не було жодного підприємства з іноземними інвестиціями взагалі. За період дії закону було створено декілька підприємств в цих регіонах. Тобто, знову ж таки, практика показала, що такі закони, вони працюють. Але який негатив цього всього? У 2005 році був прийнятий закон про державний бюджет на 2005 рік і цілий ряд інших законодавчих актів, згідно яких усі ці привілегії, вони просто-напросто ліквідовувалися. Тобто підприємства працювали, розробляли свої бізнес-плани, щось собі планували на майбутнє. А дві статті, 9 і 10, одна, яка передбачала ці пільги, і 10 стаття цього закону, в якій було передбачено, що держава гарантує діяльність цього закону протягом 30 років, ці статті просто взяли і виключили. От у мене питання тепер до тих, хто це робив, який імідж після цього інвестиційний буде у України. Якщо одні закони розробили, вони нібито працюють, а через 5 років раз їх немає.
І ці підприємства вже продовжували працювати за загальною системою оподаткування. Що ще хочу відмітити? Досить позитивні речі тут говорилися, зокрема, от пан Молчанов і пан Кушніренко сьогодні згадував про те, що якимось чином треба перерозподілити фінансово-економічні повноваження між центром та регіоном. Так це треба робити, але знову ж таки треба все це досконало вивчити і зазначити в відповідних законодавчих актах. Можливо, навіть не тільки законодавчий акт, можливо, це може бути якась додаткова угода між центром і регіоном. Будь ласка, але це повинно працювати. І ті ресурси фінансові, по-перше, які доведеться закумулювати на території регіону, хоча б частину з них треба знову ж таки вкладати в розвиток інфраструктури, чи то індустріальних парків, чи то буде вільна економічна зона на території Запорізької області. Треба ці ресурси вкладати в розвиток інфраструктури для того, щоб підвищити її інвестиційну привабливість, в першу чергу для іноземних інвесторів. Дякую за увагу. Коллеги, у кого еще есть бажання? Будь ласка. Я прошу прощения, хочу сказать одно, что очень много говорится о Запорожской области, а я хочу сказать, что люди там прекрасно понимают, что если масло не взобьешь, не выплывешь. Поэтому Координационный совет предпринимателей собирается. Это в свете того, что вы говорите, нужно понять, что решает Верховный совет, нужно понять, что решает местные власти. И у нас до сентября месяца будут наработаны предложения по развитию бизнеса в Запорожской области. И там мы будем делать анализ из того, что мы можем менять регуляторными актами на местном уровне, что мы можем предложить изменить на уровне Министерства Верховной Рады. И я думаю, вот эти наработки будут интересны очень рабочей группе, которая будет здесь, потому что я считаю, что развитие предпринимательства и стратегия развития предпринимательства в Запорожской области, она должна как минимум 90-95% устраивать самих предпринимателей, а, собственно говоря, не Верховную Раду, не Министерство и даже не местную власть, потому что если предприниматель будет приносить доход в копилочку, то будет развиваться любая область. Вот это я как руководитель комиссии по предпринимателям как бы на этом очень жестко буду настаивать. Спасибо. Дякую вам. Коллеги, еще есть желающие, да? Будь ласка, представьтесь. Я представляю Институт экономико-правовых исследований Национальной академии наук Заблоцкая Инна Владимировна. Я по существу, в отличие от того, что мы наука, но хочу сказать по существу. Что касается закона и законопроекта о создании свободных экономических зон, он уже давно разработан. Разработан по заказу был администрации Луганской области, Донецкой области. Если кому этот закон интересен, я могу его дать авторам, и они сами встретятся и побеседуют. И он уже обсуждался рабочей группой Верховной Раде, на что было, если образно сказать коротко, что подобная система давно уже всем известна, и она является одной из коррумпированных систем, как форма реализации вот этих всех льготных инвестиций и так далее, и так далее. Может, вам удастся доказать, что это не так. Поэтому мы можем поделиться этим законопроектом, он уже давно разработан, еще полгода назад, и благополучно пытается выжить. Что касается конкретных решений и предложений, конечно, очень все больно и отчасти иногда, конечно, мы все прекрасно понимаем, существуют экономические и социальные проблемы, требующие мгновенного решения, но я даже секунды не сомневаюсь, что Эдуард Анатольевич, который выступал по поводу Запорожской области, знает это более чем, и даже секунды не сомневаюсь, если кто читал положение постанову Кабинета министров о разработке, реализации и затвержении стратегии Запорожской области, он прекрасно знает, как это делается. Это осуществляется громадские слухания, и это не видение администрации. Поэтому я к чему? Безусловно, в каждой стратегии есть свои нюансы, какие-то недоработки или какие-то неточности. Вот сейчас мы занимались тем, что обновляли стратегию развития Донецкой области. Я лично объездила 5 городов и выслушала 5 громад. И каждая громада рассказывала про свои стратегичные бачения. Так я к чему? Смысл обсуждать здесь это, считаю, нецелесообразно, а целесообразно просто рекомендовать нашей уважаемой администрации Запорожской области, может быть, выступить с инициативой про обновление стратегии, как это делают многие сейчас регионы. И вы таким образом
пересматриваете и структуру стратегии, пересматриваете стратегические приоритеты, за этим всем тянется региональные программы развития и так далее, и так далее. И вы, безусловно, через обсуждение в громадах находите решение вот этих вот проблем. Еще в свете децентрализации вы наверняка сейчас столкнулись с вопросами, связанными с созданием новоотворенных громад. Это еще одна проблема, и она тянет за собой, наверное, или еще больше вызывает проблем, чем то, что на самом деле с точки зрения просто социально-экономического развития лежит на поверхности. В заключение могу предложить помощь. Институт экономико-правовых исследований занимается этими вопросами уже более 20 лет. Если нужна экономическая и юридическая помощь, поверьте, мы многие вопросы делаем просто бесплатно. Обращайтесь, официальное письмо. Всем, чем можем, поможем. У нас очень сильные регионалы. Хотя могу сказать, в Запорожской области я знаю массу ученых региональных, региональной направленности, которые, думаю, тоже вам помогут. Спасибо за внимание. Я дуже дякую вам. Безумовно, нам потрібна ваша допомога. І цікавий той законопроект, про який ви говорили, то давайте після засідання ми обміняємося контактами, щоб ми подальшу зустріч провели. Ну, безумовно, що до розробки будь-яких нормативних актів стосовно і надання спеціальних економічних статусів, створення ВЕЗ, індустріальних парків і так далі, потрібно підходити тільки комплексно. Саме тому, я думаю, що результатом сьогоднішнього нашого круглого столу буде створення робочої такої ініціативної групи, в яку ми залучимо кращих фахівців, економістів, юристів Запорізької, в першу чергу, області, України в цілому, які б з урахуванням регіональних, загальнонаціональних економічних інтересів розробили саме практичний механізм вирішення ось цих соціально-економічних проблем, про які ми сьогодні проговорили. Саме тому я прошу зараз по завершенню нашого заходу підійти сюди в президію до Анни Волобуєвої, це керівник секретаріату нашого міжфракційного депутатського об'єднання, де ті, хто мають бажання працювати в цій робочій групі, залишити свої контакти. Зокрема, вже декілька народних депутатів виявили бажання, зокрема, ось Запоріжжя, Олександр Романовський, Петро Ванат, інші колеги. Я думаю, дуже слушно було би, щоб депутати обласної ради, керівництво області взяло участь і на першому засіданні нашої робочої групи ми оберемо керівника, керівництво робочої групи. Я думаю, що це безпосередньо має бути місцевий представник, бажано народний депутат, і вже більш детально будемо працювати. Ну, так як і ми домовилися, ми чекаємо від обласної адміністрації конкретних пропозицій щодо підготовки законодавчих ініціатив, які саме будуть направлені на розвиток Запоріжжя. Я дякую всім за увагу, за те, що ми сьогодні обговорили дуже важливе питання, і прошу підходити, записуватися в робочу групу. Дякую.